Віталь, передай підписчикам привіт. Привіт, підписчики. Гості та ці підписчики мого каналу. Однодумці. Ми будемо зараз їсти м'ясо бройлера, якого виростили 42 дня. А що, на, не треба мені вже, все, спасибо. Я викрутив. Юра, він кишки тобі мотає. О, блін, диви, ага, це може ставити їх, чуєш? Я це хочу посмотри. Забрати, ще дивись. Бо це ж по складу, так що капець. Бокові оці забрати. І цей заберу. А, наверное, і цей крайній, оцей, мабуть, подивись. Ні, оцей подивись. Нема. Давай, цей, а ці всі ще оставимо на це. На середину їх передвинь. Юрчик куневає. Ти пиво підогрів уже? А, ти вже... Вже нема. Тамарочка, вона, мені, пузирі пускає. Ай, ця-ця, заєць. Ця-ця-ця-ця. Віталік іспитує мангала. Ай, яка красота. Дядь Вань, улыбайтесь и машите. Не машим уже. Не машим махать, чи шо? Кажу, улыбайтесь и машите, дядь Ваня, чим, каже мне. Ну все, пойдем, ты сейчас якраз по рюмке выпьем, да и горяченьке заберем. Може закрить його? Не надо, бо воно звариться. Буде вариться, Юр. Що за Міша? А Мішка у кит. А кит?